Ми почнемо в нашу розмову з нашого вітання, як ми віталися до Шефір. Що ти, брат? Як дела? Як дела, брат? Привіт. Ось так у нас сьогодні вже цілий ранок в студії. Навіть до появи ще Едгар ДМ це лише піднімає більше настрій. Навіть такі моменти, коли показали кліп з M1 Music Awards. Це, до речі, навіть найдорожчий наш кліп. Найдорожчий кліп. Ви прям вгадали. Не дарма. Потратили 15 гривень. На картинку і на еквалайзер. На еквалайзер. Я знаю, що ви пишете музику і тексти до пісень самі. Питання, хто пише музику, а хто пише тексти? А ти сам відповів, ми сам разом пишемо разом, і те, і те. Да. Паралельно. Ну, тобто фізично музику, допустим, фізично, іменно фізично робимо, ну, не я, ну, допустим, ми просто допомагаємо. Ми пишемо мотиви, ми пишемо повністю інструментал, який має бути, а ребята нам просто під це все якби збирають в одну кучу. А. Тобто роблять аранжировку і зводять вже повністю все. Вдень, мастер, да, це вони роблять, але повністю під нашим контролем. Так, да. Мелодію придумаємо ми, тексти пишемо ми, а потім це вже гарненько все збирається упаковує на студії. Ви так один одного доповнюєте в цьому червоному. Ми жалко. До речі, коли починався пісня, Ема така показує, це я, а я кажу, я зрозумів. Я, Ема, це так, зараз Україна на, я б сказав би, досить на піку, коли музика саме українських виконавців, вона повністю розвивається, стає все більше популярною, не тільки в Україні, на інших площадках. Можна навіть подивитися, що українців все частіше запрошують десь на європейські саме фестивалі. Скажіть, будь ласка, у вас це якось відображається на вашій творчості, куди їздите, можливо, якісь певні плани? Да, да. На самом деле 100%. Ти якось так зразу аж засумував. Чому так? Ні, це серйозна розмова. А, я зрозумів. Ну, на самом деле правильно, потому що, допустим, у нас, кстати, послезавтра концерт, там буде, к чому я говорю, каска. Приходьте, до група речі. Каска. Де саме буде? А ми будемо можна виступати говорити, в клубі, загородній комплекс. Клуб, загородній комплекс, там будуть мозги, ми і каска, це наш концерт. В чому вопрос? Каска, весь мир їх знає. Реально, це українська музика, яка реально знає весь мир. Каска плакала, здається, якщо я не помиляюся, якийсь певний час була номер один. Топ-чарта, і плюс Шазами. Ребят, говоримо про Едгарема, якщо чесно. Ми зараз підемо після мозги. Я чому говорю, що дійсно українська музика, українські артисти, навіть не обов'язково українськоязичні пісні, українські артисти, вони топові, реально топові, і навіть весь продакшн, музыкальные, вот это все сопровождение очень много делают здесь. Поэтому талантливые люди, собственно, мы тоже стараемся ими быть. Этими талантами, да. Вот. И у нас, на самом деле, нас очень плотно слушают в Прибалтике. Очень плотно. Казахстан, ну, Россия, ну, очень много стран, и многие нас зовут туда. Ну, понятно, по каким-то причинам мы куда-то не едем, куда-то едем, вот, но... Ну, зрозуміло, да. Да, часто дистанційно спілкуємося, там, да, радіо. То есть Эстония постоянно выходит в эфиры, там, ротирует, выходят премьеры, сами просят, то есть очень нас любят, слушают, и это приятно, что это реально делается здесь, и большое интересно. Эмма сразу такая, та-та, я такой... Я просто почесала в ушко. Різниця у віці 10 років. Чи це за голову таке написати? В газеті буде заробити такого тема. Я різниця у вісі 10 років. Так, у мене запитання. Чи це відображається якось на творчості? Ну, тобто, чи важче писати, чи... Не хочу сказати, в кого, яка саме різниця, в кому 10 років менше, кому більше. Ну, навряд чи. Очевидно. Очевидно. Ну, я, так, трішки посуріла. Очевидно, що різниця віці Ема старша. Дякую, до мене можна на ви. Вибачте. Ти спитав про текст, про музику, чи відображається? Чи відображається в цілому на якихось певних вподобаннях? Тобто, старше покоління може там любити... більш таку серйозну музику, я правда, Едгар? Ось. Ну, я скажу так, що ми з Едгаром класно знайшли одне одного, і ми такі більш сучасні, що він, що я, не дивлячись на цю різницю, ми якось мислимо в одному напрямку і йдемо якось одною течією. Я так філософськи кажу, да? Так гарно і філософський камінь. Да, і мені з Едгаром дуже легко, не знаю, як йому зі мною.
послушайте тебе правду. Спочатку дослухайте мене. Але якщо чесно, то нам дуже комфортно в написанні. Ми можемо засісти на студії, можемо засісти в якомусь місці, просто писати навіть на всю ніч. Нам класно, ми слухаємо, слухаємо, потім пишемо, якось доповнюємо до одного. В нас бувають якісь суперечки, але вони часто в драки не переходять. Часто чи? Обично я вирубаю. Я вірю. Мені дуже сподобався біт. От я вчора сидів, готувався до ефіру і слухав вашу музику. Мені дуже сподобався біт, який ви робите. Відчуття, що цю музичку потрібно слухати, коли ти або релаксуєш, або десь кудись їдеш в машині. Ось ідеально закинути собі навушники і десь їхати, щоб ніхто не відволікав. Ким надихаєтесь? Саме на такий біт. Або що надихає? Знаєш, именно такой бит, я тебе не скажу, потому что для нас, ну, мы делаем типа музыку и делаем, да, как бы мы не обращаем конкретно вот бит, но она в целостности должна быть классная. Но надыхаемся, знаешь, чем? То, что вот мы страдали в 2020 году концертами, вот не было, их было мало. И вот концертами, когда ты поешь, кайфуешь, все кайфуют, с тобой поют, вот это тебя мотивирует жестко. И ты понимаешь, что, блин, нужно сделать еще лучше, чтобы, ну, чтобы все было по кайфу. Нормально объяснил я? Да. Да, брат, нормально объяснил. То есть, естественно, любовь. Любовь везде. Любовь к природе, к Эми, я не знаю, к родителям, ко всем тоже надыхаю, правильно? Любовь к Эми. Так тоді, виникає наступне запитання. Чи разом ви? Ви пара, чи це секрет, чи це образ, чи це... Це не секрет. Ми хоч давно хотіли тобі сказати. Приємно. Самый задаваемый вопрос. Здесь даже нарезка. Есть нарезка, сделали там с радиостанции, там, я не знаю, штук 20 там телеэфиров и так далее. И нарезки такие. Вы пара? У нас а вы будет вместе, новая нарезка. Походу, ты туда тоже попадешь. Ну, мы не хотим говорить парам. Зачем? Ну, потому что многие девочки ко мне подкатывать могут. Я там могу... А ко мне мальчики. Я чувствую, чапалах дам. Поэтому, ну, это такая... В песнях многие понимают, многие не понимают. Да, но... Тобто ви все але відкриваєте в піснях, так? Да. У нас це пісня, до речі. Ответ, ну, да. Да ладно, це і банальний ответ, але в нас в піснях і в кліпах дуже це очевидно насамперед. Реально. Якщо ви ще давно могли побачити та кліп, який... Ми майже поцілувалися, майже. Ну, повинна ж бути якась... Ну так, на жаль, ви не побачите через картинку, що тут відбувалося в студії. Бо вимкнули на самому цікавому місці. Я задаю це, мабуть, кожному артисту, але от мені сильно цікаво, відчуття, які кращі, коли весь зал співає в унісон, чи коли нова пісня, прем'єра, але всі танцюють і кайфують від того, що ви почули прем'єру. Ну, тобто, якщо в залі живий концерт саме йде про це мова. Хто почув прем'єру? Ну, тобто, наприклад, ми сьогодні на живому концерті співаємо пісню, весь зал співає з вами в унісон. Кайф просто. Да, я думаю, що мурашки потіли. Да. Ви кажете, сьогодні прем'єра, ми випускаємо нову пісню, ще ніхто ніколи не чув її, але сьогодні ви першими її почуєте. Ви починаєте її виконувати, і весь зал починає там танцювати. Але не підспівувати поки що. Підспівувати, бо другий приспів, і вже починають навіть підспівувати. Які кращі відчуття? Що я дає думаю, більше натхнення? Я думаю, що це перший варіант, це по-любому. Але я думаю, що найгірше буде те відчуття від залу, коли ти робиш прем'єру слухачам, і робиш прем'єру насамперед... На живому концерті, оце круто. Не просто випустити в соцмережі, а саме презентувати пісню, співати. І я думаю, що от ти правильно сказав, що вже будуть підспівувати на другому приспіву, на третьому, можна ще в четвертий в унісон заспівати. Тому я думаю, що і то, але це різні відчуття. А ви не даєте, типу, невеличку підказочку людям вивчити декілька стрів з пісні, там з приспіву, щоб вони зразу підспівували? Ми, до речі, даємо такі підказки в соцмережах. Знаєш, в інстаграмі там фотку можемо викласти, і такий пост, і там ти не виноват. І ну, так, да. Пісня, да? На концерті, да, на концерті буває, коли не знають, ми говоримо, давайте там второй припев вместе, ти думаю, ну, і да. Да. Ви були на M1 Music Awards, правильно? Не взяли номінації? Ні, ми були в двох номінаціях, вместе з Потапом Вінником, ще там з кем-то, не знаю.
Мы не взяли, но для нас было тогда, мы тогда только рванули. Да, мы только начинали. И мы сразу начали, ну, с такого, что мы попали в прорыв осени, номинация, и проект осени. То есть серьезная номинация. Не выиграли, но то, что мы уже там были і да. про нас говорили, це було дуже круто. Було круто, да. Які площадки ви б хотіли би підкорити і які б номінації, можливо, хотіли би взяти в цьому році зі своїх нових якихось певних презентацій, те, що ви будете робити? Я думаю, якщо б не минулий рік, ми б вже були такому, такі якісь номінації в нас вже ще й були. Були, да. Так, так. Бо минулий рік він був тяжкий, сказав Едгар, але я думаю, що в цьому році ми все наздогнемо. Ну, уже в этом вряд ли успеем. Ну, чё, в нас ще є пару місяців. Говорящі корпоративи. Конечно, все попереду. Корпоратив – это как, типа, хвост после тела, да, грубо говоря. А, конечно, серьезно, сцены, конечно, хочется целиться на что-то большое, на какие-то там, типа, стадионы и так далее, но але це все повинно бути від слухачів, все залежить. Бо, в першу чергу, як би це банально не звучало, ми робимо пісні, які будуть подобатися, а це, хто ми для слухачів, це вже вирішуєте ви. У нас був концерт в Крюковщині, і я дуже удивився, там, ну, наш концерт, там 1500 человек пришло. 1500? Да, вечером в Ютубе есть, кстати. Мы кайфанули. Дуже классно было. 1500, это дуже круто. Немало. Да, я разумею. Які фестивалі десь в Україні, можливо, ви відвідували? В этом году? Так, цього року, до речі, нарешті вже можна було відірватися на фестивалях Atlas Weekend, Захід Фест, Файне місто, Бандерштат. Ну, тобто, дуже багато. З Atlas Weekend ми повинні були там бути, але я заболів коронавірусом. Мої вітання. Я, до речі, на Atlas Weekend вакцинувався, тому що я якраз не знаю. Ми повинні були бути, ми заявлені були, і я заболів, і... І я не виступала через нього, так? Я не виступала із мене. Отак. Да, ну нічого, слушай, зато у нас зараз ближайший, там, ми їдемо в Одесу, потім в Львов, потім опять Одеса, потім здесь 4 концерти. Режим налагоджується. Тобто режим налагоджується, так, да. Тобто концерт є, хочуть нас бачити, це найприємніше, що хочуть бачити, і, собственно, ми кайфуємо від цього. До речі, мені підказують, кажуть, що ви почали пісню, коли буде кліп, а кліп, до речі, вже ще, правильно? Ви знімали на цю пісню, що? На цю пісню? На цю пісню. На цю, на попередню. На цю. На цю пісню, коли буде кліп, чи ви будете в цілому знімати? Коли чекати прем'єру? Ми зараз плануємо випустити ще одну класну пісню. І в нас зараз трішки плани трішки змінюються потрошку. Але на цю пісню... Яку сторону? В дуже круто, в сучасну, таку прям, можна потік зробити, знаєш, та, звичайно, як з фотками, там, з гарною зачіскою. Ну, там, все буде в пісні, вона буде дуже легка, і приспів, по-любому, з першого приспіву вже буду співати. Вона така фанова буде. Да, да. І я думаю, що от ми випустимо пісню, а потім вже будемо вирішувати, на яку саме знімати кліп, але я думаю, що це буде, напевно, нова. Ну, ця... На нову пісню буде новий кліп? Так, так, так. А ви не хотіли би одразу би зняти кліп на пісню і типу зробити як прем'єру? Ударно вийти. Ми думаємо над цим питанням. Може бути, так і буде. Зараз ми обговорюємо да. з режисером і ну, підтягуємо бюджет і все як що, щоб, може бути, вместе зробимо, одразу ударно випустимо трек і кліп. Мені завжди було цікаво, що краще заходить на аудиторію? Спочатку просто пісню випустити? Чи все ж таки, якщо з кліпом разом? Тоді... Всегда ударно заходить, оно лучше. Щоб вместе і кліп, і там прес-релізи, і хороші, і музика. І зразу на радіостанції. Да, прем'єри. Так, так. Я думаю, ударно, що да, завжди цікавіше, коли ти дивишся на якусь картинку, да? Не на нашу сьогоднішню, яка не сьогоднішня не картинка, мені здається, прекрасніша. Так, ви прекрасні, дякую. Ти також прекрасний. Дякую. Але я думаю, що візуально це завжди краще. Краще дивитися, краще є таке поняття просто делать, да, як, допустим, дополнительний імпульс, да? Тобто ти випустив трек, а потім напоминаєш опять кліпом, да, імпульс даєш какой-то новый там інфоповод і так далі. Но, конечно, ударно все-таки ми, коли от тебе мало наш перший трек, де там почти 2 мільйони просмотрів, ми випустили кліпом, там пошли ротації на M1, там Music Box і там і так далі, M2. Ударно і на радіо, знаєте, ми увидели, що там такой мне пошел. Ну, 100 тысяч шазамов за полтора месяца, но это немало. Ну, це дуже немало, я б сказав би. Чи сильно вплинуло на те, на ваш розвиток, що підписали там якісь певні ротації, тобто там M1, там Music Box,
радіокомпанії сильно вплинуло на розвиток? Чи все ж таки Ютуб, якби ви були чисто на Ютубі, дало би вам так само хороший поступ? Да. Ми Ютуб, ми взагалі не розкручували. Вообще. Вот эти, там, це ж іде вже органіка. Тобто, да, це органіка. Це органіка от именно теле, от ротації, радіоротації, телеротації і так далі. Тобто вже люди самі ищуть і смотрять. Да? А, ну, например, вот этот первый наш трек, Молотов, Шейн Ван, М2, М1, там, Music Box, 33 радиостанции не только Украины, Германия, Испания, русскоязычные радиостанции, Прибалтика, 33 радиостанции их расхватило, просто ротировало сумасшедшее. Телеканалы не только украинские, но и заграничные каналы крутили эти клипы, да. Этот трек стал саундтреком в сериале за границей, чтобы ты понимал, то есть, да, очень там серьезные актеры играют, вот. И это уже органика, YouTube начал ду-ду-ду-ду, и смотришь, уже там по 2 миллиона уже просмотров, да. І які відчуття ось після того, коли 33 радіостанції телефонують, кажуть, хочемо бачити, чути вас в себе. Ну, от коли щось їш, тобі подобається, це ж клас. Ти вроді і полезний, покушав, тобі подобається. От ти це зробив, і ти бачиш результат. Да. І ще так швидко, і це дуже прям надихає ще робити. І, кстати, без ніякого, щоб ви розуміли, дорогі телезрителі, ніякого блата, ніяких связей, там, багатих родителей і так далі. Ми зробили просто трек, і перша радіостанція забрала. Це була пробна версія, тобто... Ми просто зробили трек Едгар і Ема, все. Да, ну, типу, ми групи, не нічого. Були ні дуетом, ні гуртом, да. Просто Едгар Ема вирішила зробити разом трек. І все, радіостанція одна взяла, да. Там Русське радіо Україна взяла. І від нього потім... Пішло. Посмотри, Шазам, 2000, по 500, 800 в день. Ещё сей, ду-ду-ду-ду. Ну, зашёл трек. Вот зашёл трек. Всё. То есть, если трек хороший, он... Круто, коли це був наш перший трек. І потім ми вже після цього вирішили, давай, Едгар, зробимо якось разом, з'єднаємося. І чому б нам не пробувати робити разом матеріали? І так ми вже існуємо декілька років і робимо класні пісні. І я читав інформацію, що ти знімався в «Як закалялся стайл» на НЛО, якщо не помиляюся. Це був поштовх до того, все ж таки Ярмак, як... Ні, абсолютно ні. Я скажу так, я просто в молодості вже можна сказати, да? Я вже старий. В молодості... А де там? У нас різниця віці невеликий, насправді. А тебе скільки? 27. То ти ще молодий. Да. Вот. Я ні. На самом деле, взагалі, я тоді навіть особо і там не пел. Я просто любив зніматися. Ми знімали, там я багато знімав. Тобто це була як акторська кар'єра початку, да, так? Так, да, більше такого акторська. Я був в проєкті «Герой-любовники» на новому каналі, коли-то там, як холостяк, тільки наоборот. Да? Тобто я любив цю всю движуху. Мы делали, с Ермаком снимались, да, в сериале, я там несколько серий был. Ну, я там по-другому вообще выглядел, я там без бороды, с волосами. Ну, наоборот, мы... Можно было брать рекламу для шампуня, да? Да, да, потом я спустил это все вниз. Вот, и типа стал... Поменял, да? Поменял, да, места. Вот. А потом вот мы музыку начали, я начал делать, потом она, мы с ней познакомились вообще в другой стране. На кастинге. На кастинге, да, в другой стране, и она говорит, я с Киева. Я тоже з Києва, а ну где ти, що ти, да? Вот так і ми познайомились. Да. І ми вирішили повернемося на Україну і зразу. При тому, що вона, ми повинні були бути в одному місті на кастинге, в іншій країні. Да. Вона туди не вийшла поїхати, і у мене не вийшло поїхати. І ми в іншому місті оба поїхали. Це доля, так, це доля. Да? Для того, щоб люди могли насолоджуватися вашою музикою, потрібно було просто кудись не потрапити. Угу. Знаєш, як ти це сказав, я Ема така сіла, так? Да? Майбутні плани. Коли альбом? Чи буде? Альбом нужен? Альбом, я думаю, що потрібно, тому що якщо є альбом, люди знають, на який сольний концерт можна сходити, або просити треки на біс. Ема така зразу сіла. Я просто ближче. Це ближче і ближче. Я думаю, зараз ми... Не націлені прямо альбом випустити завтра-післязавтра, але в нас в процесі. Ми пишемо, робимо. І я якось зараз не відчуваю, що потрібен альбом. І хочеться поки випускати треки, які ми відчуваємо, які хочеться зараз випускати, які актуальні. Я думаю, Едгар зі мною погодиться. Ось. А вже в майбутньому, може, в ближньому майбутньому, ми зробимо альбом для тебе спеціально. Мені кажется, щоб робити альбом, потрібно буде зробити що? Тобто, щоб цей альбом був цілісний. Тобто, музикальний. Про щось. Цілісний, так.
Сейчас мы делаем треки вообще разношерстные. Mm-hmm. У нас там лирическая, там одна, там с восточными мотивами, там какой-то фановый, там зараз выйду новый взагалі, не, да, це не наша там, тема, але... То есть вообще разный. То есть делается альбом с этих вот разных солянок, нет? А мы, типа, знаешь, сейчас пробуем там. Типа. Це ви поки що шукаєте, правильно, стиль? Які, ми знаємо свій стиль, ми знаємо, який стиль заходить, но ми тестуємо. Ми знаємо, що от такий стиль, така манера пення или музики, он заходить. Ми це знаємо. Но це ми вже поняли і йдемо в цьому направленні. Тобто ми випускаємо то, що ми знаємо, і дополнительно ще щось, да? І ми хочемо так розвиватися в різних напрямках. Це ж цікавіше, не просто так випускати, кохання. Можна навіть потім наше... жорсткий хард-рок буде. Да, спеціально для вас. І ще в мене останнє запитання. Для того, щоб бути популярним, потрібно триматися на плаву серед вашої аудиторії. Як часто потрібно підігрівати аудиторію, давати їм такий смачний сніданок з вашої пісні, з вашої творчості? Скільки має пройти часу для того, щоб один трек ви випустили, угу, і наступний, і щоб люди про вас постійно говорили? Напевно, наступне випускати треба, поки люди не напишуть, коли наступний трек. Це вже цей день. Ти випускаєш трек, а коли слідуючий? Ти посмислюєш. Певний час по-любому повинен пройти. Це залежить, напевно, від треку і чи правильний трек ми випустили. Бо дивимося завжди на реакцію. Ми слухаємо, ми читаємо все, що пишуть. Можемо інколи не відповідати, але частіше ми читаємо. Але в душі я тобі відповів. Ну, скільки в нас перерва може бути? Може бути 2-3 місяці, так? Ну, учитывая 20-й рік. 20-й рік ми не учитываємо. Це взагалі рік, який випала вся планета. Ну, в любом случае, сразу выпускать тоже глупо, потому что, ну, люди должны как-то успеть это все прочувствовать, послушать, как бы, ротации должны быть. Потому что, если ты делаешь один трек, тебя начинают ротировать, и ты через неделю второй, ну, теряется вообще сила того трека, ну, типа, он пропадает. Угу. Мы просто когда-то мы по ошибке два трека выпустили, релизили два трека одновременно. Да, і тупо один зайшов, второй вообще потерялся, вообще потерялся. Я чому це запитав? Я Ти знаєш цю ситуацію, да? Ні, я хотів просто відсняти групу Калуш, яка була невідома ще в 19-му році, і вона випускає перший трек, який органічно залітає, і через 3 тижні вони запускають наступний трек, який не сильно зайшов. І вони постійно підігрівали публіку, і вони стали популярними. Взяти ПВНЧ, якщо ви знаєте, про кого я говорю. Да. Ось, і вони випустили альбом, який місяць про нього поговорили, і про них знову забули. Ось, і якраз і мені стало цікаво про чому так, типу, як потрібно підігрівати публіку, щоб постійно говорили. Ти ж розумієш, не обов'язково підігрівати публіку пісні. Підігрівати пісні можна другими інфоповодами. Ну, элементарно там. Ну, мы такое не любители делать. Ну, я не знаю, там многие там себе инфоповоды ищут. Она там упала, сломала ногу. Она там, то есть постоянно, чтобы на слуху были, да. Ну, и спину, да, еще что-то. То есть всегда надо быть на слуху, не обязательно в музыкальном даже плане. Выпустили клип, выпустили какой-то, не знаю, там еще черный что-то. Черный пиар, да. Черный пиар, там тот ударил того, там еще что-то, да. То есть, ну, мне вот бывало сломали челюсть, мы об этом вообще нигде не сказали. Хотя там хотели многие писать, типа, давайте напишем, что вот. Я говорю, не надо. Зачем? Ну, писали. Писали, но все равно это было не так масштабно. Ну, хотя бы хотели, давайте напишем, что вот там Эдгар там сломал челюсть, на 3, ну, там с ноги ударили, сломали мне челюсть, да? То есть, ну, мы нет, наоборот это затихли. А многие на этом делают пиар, да? То есть, вот инфоповод, сломали челюсть и так далее. Мы этого не захотели, да, как бы. Поэтому подогревать можно не обязательно музыку, но я бы делал все-таки анализ какой-то и... Когда нужно, вот выпускал бы, а не лишь бы выпустить. Мне ось кажется, так, друзі, на такому позитивному моменті про переламану щелепу, про інфоповоди, які можна побачити або почути десь на телебаченні, або в журналах. Сьогодні ми поговорили з Едгаром та Емою. Дякую вам величезне. Це також, дякую. Дуже позитивний ранок сьогодні був. Друзі, я надіюся, у вас також піднявся настрій. Друзі, ми дякуємо за те, що ви переглянули це відео. Не забувайте поставити вподобайочки, написати нам коментар, щоб ми розуміли, що ваш настрій лишився прекрасним.